Безкоштовні курси української мови реалізовуються на засадах волонтерства. 18 занять розраховані на 35 осіб. Курси розпочалися в Житомирській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 17. Окрім вивчення мови, тут створено середовище для тих, хто бажає навчитись та вдосконалитись. Я знаю, але не на тому рівні, що потрібно мені даний момент. Мені потрібно буде здавати ЗНО. Я учениця 11 класу, і це необхідно для мого подальшого і розвитку, і для вступу в майбутній вуз. Було б дуже доречно для нашого населення знати більше свою рідну мову і не цуратися її. Вивчення мови не нагадує шкільні уроки чи студентські заняття. Важливим є те, щоб люди спілкувалися українською мовою чистою, без суржика. Люди в основному російськомовне населення, яке живе, знає свою рідну мову, поважає її, але має бажання вивчити і мову тієї держави, на території якої вони проживають. Мета курсів, звичайно, допомогти цим людям опанувати українську мову, опанувати граматику. Ось велика увага буде звертатися мовленнєвим темам. На думку народного депутата України Геннадія Зубка, знання державної мови є важливою складовою в процесі ідентифікації в європейському просторі. Ми на сьогоднішній день, незважаючи на те, що в Україні є безоплатні курси англійської, французької мови, українських курсів не було. Завдяки ініціативі Олеся Данія і моєї ініціативи, саме в місті Житомирі цей курс стартував. Мені дуже приємно, що житомиряни сьогодні мають, по-перше, таку можливість, а по-друге, сьогодні показують всій Україні, що це відбувається. По закінченню курсів всі слухачі отримають сертифікати з вивчення української мови.